Прайм вечір. Акценти. Ведуча Юлія Найда. 21 вересня Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій встановила жовтий епідеміологічний рівень по всій території України з 0 годин 23 вересня. Тобто сьогодні така інформація розміщена на сайті Суспільне новини від 22 вересня. Отже, тепер ми офіційно в жовтій зоні. І сьогодні я попрошу мого гостя надати коментар або інформацію стосовно, чи слід знати, взагалі, що слід особливого знати про жовту зону, які професії уряд розглядає як обов'язкові до щеплення, якими документом підтверджується така обов'язковість, і що мають знати ті, хто не провакцинований, але вже перехворів, і ще не пройшло 180 діб після їхнього хворобового робу. Зокрема, поговоримо про обов'язковість вакцинації, про платні ПЛР-тести, для кого і чому вони мають бути платними за кошт тих, хто їх робитиме. Отже, на всі це питання мій гість Петро Гармаш, очільник обласного управління охорони здоров'я, буде відповідати сьогодні. 23 вересня по всій країні діятимуть обмеження відповідно до жовтого рівня карантину. Чому ми, Чернігівська область, в жовтій зоні? Пане Петре. Вітаю всіх, бажаю всім здоров'я. Да, дійсно, з 23 вересня з 0 годин на території всієї України запроваджена жовта зона. Хочу наголосити про те, що у нас до цього часу діяла зелена зона. Карантин ніхто не відміняв, у нас діяли обмежувальні заходи. Жовта зона передбачає посилення цих обмежувальних заходів. Жовта зона була введена комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка відповідно була 21 вересня відбувалась. На цій комісії була заслухана доповідь міністра охорони здоров'я Віктора Кириловича Ляшка, де були наведені показники погіршення епідемічної ситуації на території всієї України, і це дало підстави задіяння саме жовтої зони обмежувальних заходів на території України. Ця комісія засідала 21 числа. Так. Ви були в міністерстві 21 числа. Вона проходила онлайн, були підключені всі регіони України, і ця комісія проходила в Кабміні. Отже, з п'ятниці того тижня ми вже почали говорити в наших телерадіоефірах про те, які обмеження кого стосуватимуться. Коротко нагадайте, будь ласка, пане Петре, які обмеження і для кого? Ну, до обмежень у нас це йде посилення, проведення масових заходів за участю більше, ніж одна особа на 4 квадратних метри будівлі або території. Це обмеження по заповненості залів культури, кінотеатрів понад 50% від наявних місць. І також це заповнення спортзалів одна особа на 10 квадратних метрів. Це дуже стосується закладів освіти. Там є певне розмежування, це і дошкільні заклади, вони продовжують працювати, це класи від 1 до 4, і відповідно класи з 5 по 12, там іде обмеження їх роботи, навчання, якщо кількість викладачів перевищує 80%, тоді вони мають працювати в тому, ну, так, як вони працювали до цього. Якщо менше, то вони, відповідно, закриваються і переходять на онлайн. Пане Петре, згадували вже сертифікати в наших ефірах, наприклад, вчора в програмі «Сьогодні головне». Також були представники освіти і Держпродспоживслужби. Говорили про те, як працюватимуть, як діятимуть зелені сертифікати. Тобто це люди, які отримали два щеплення. Вони, на них не розповсюджуються умови карантинної. Також зони. Діє і жовтий сертифікат, це одна доза, він діє 120 днів до того часу терміну, як здійснена буде ревакцинація, тому що у нас вакцини, які знаходяться на території України, які ми користуємося, вони передбачають ревакцинацію, двократне введення. Люди, які перехворіли, і у них є довідка про те, що вони перехворіли, яка діятиме 180 днів. Так. Угу. Так. Тоді скажіть мені, будь ласка, я вчора була свідком такої ситуації в продуктовому магазині, коли дві жіночки, вони купували корм для тварин і скуповували багаті кількості, брали. І одна інший каже, що треба брати, бо скоро вже відвідувати буде не можна. Поясніть, будь ласка, кому можна і не можна буде відвідувати продуктові магазини, ринки, аптеки тощо?
Ну, обмежувальні заходи у нас розділяються: зелена зона, жовта зона, помаранчева зона, а також після помаранчевої зони вводиться червона зона. У нас всі ці зони чітко прив'язані до поширення кількості захворівших, виявлення кількості захворівших і також завантаженості ліжкового фонду і завантаженості мережі лікувальних установ, які надають допомогу пацієнтам з ковід. Є відповідна постанова уряду, все це чітко прописано, це постанова 1236, і всі ці заходи, вони розписані. Навіть в червоній зоні продовольчі магазини не закриваються, але є обмеження знаходження кількості пацієнтів, ну, я вибачаюсь, пацієнтів, але відвідувачів цих продовольчих магазинів. Ми дотримуємося масочного режиму, ми дотримуємося відстані і кількості відвідувачів. Чітко все прописано, які магазини повинні працювати. Ми продовжуємо говорити, зокрема, про ветеринарні клініки, а у нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір, говоріть, ви в ефірі. Добрый вечер. У меня вопрос к вашему гостю. Такой. Вот почему сейчас профильные министры, врачи, чиновники стали так рьяно заботиться о нашем здоровье, почти агрессивно. Вы знаете, это принимает какое-то вообще всемирное такое вот, не знаю, как даже это слово подобрать. Вот мне бы, допустим, хотелось, я понимаю, что может быть вопрос немножечко не к вам, но вы тоже чиновник высшего ранга, чтобы сказали, вы знаете, вот вы не хотите, а мы все-таки добавим вам пенсию и заставим вас есть качественное мясо и масло и молоко. Если вы не будете этого делать, как в том фильме, мы отключим вам газ. Вот почему этого нет? Тогда возникает вопрос. Люди, которые так вот рьяно заботятся о нашем здоровье, что они с этого имеют? Какое, ну, не знаю, материальные какие-то блага или какие-то поощрения? И потом, если я не хочу вакцинироваться, это мое здоровье, это мое тело, это мой организм, мое сердце. Я же не прихожу в чужой дом и не говорю, повесьте красные шторы, синюю посуду и зеленую мебель. Меня оттуда пошлют, о чем нельзя сказать в прямом эфире. А ко мне, значит, так вот можно относиться. Вот скажите, пожалуйста, почему человек, почему у нас не видят людей, а видят 80%, 30%, 20%, а человека нет? Ми не видим человека за. Дякуємо. Як до вас можна, як можна звернутися до вас? Валентина. Дякуємо, пані Валентина. Отже, вам дякуємо за запитання, пане Петре. Отже, перше, це чому не підвищують пенсії? Тобто я розумію, чому не радіють за матеріальний, за фінансовий дохід людей, а я дякую за запитання Валентині. Держава, вона повинна захищати життя та здоров'я людей, мешканців, які проживають на її території. Згідно всіх правил інфекційних контролю і запобігання розповсюдження інфекційних захворювань, профілактикою являється саме щеплення і допущення розповсюдження інфекційних захворювань, які загрожують життю. Ми всі стикнулися з цією проблематикою, і вже другий рік ми працюємо з цим захворюванням і бачимо, що ускладнення дуже загрозливі. Велика смертність, летальність від ускладнень після ковіду і під час захворювання на ковід. І тому основним завданням – це досягнення колективного імунітету, а колективний імунітет він досягається лише щепленням. І вже доказано на всіх рівнів, що колективний імунітет це випрацьовується від 60 до 80%, коли є або перехворівших, або щеплених людей. Ну, от тому людина каже, що завданням про своє здоров'я вона має дбати. А от чому захищають її здоров'я на вищому рівні, а не захищають, наприклад, фінансовий достаток, як пенсіонера або як робітника? Ну, це, мабуть, питання на відносити до уряду. Я, як керівник управління охорони здоров'я, намагаюся захистити людей і впроваджувати щеплення, а також ми намагаємося
намагаємося зміцнити нашу медичну мережу. І ми бачили, які колосальні навантаження було в березні, які колосальні навантаження у нас взимку було, відбувалось на заклади охорони здоров'я. Якщо ви пам'ятаєте, то у нас було задіяно 21 лікарня, було розгорнуто 2300 ліжок для надання медичної допомоги саме ковідним пацієнтам. Зараз у нас в цій системі поки що працює 7 лікарень і розгорнуто трошечки більше, ніж 800 ліжок. Завантаженість їх складає майже 30%. Але ця тенденція, вона поступово-поступово збільшується. Якщо ми постійно маємо щоденну інформацію про кількість поступивших пацієнтів, про кількість виписаних, кількість захворівших, то якщо брати минулий тиждень і порівняти з попереднім, то у нас збільшення виявлених пацієнтів майже в два рази. Захворівших на ковід. І на це, відповідно, є реакція і уряду, і тому запровадження обмежувальних заходів. Ну, добре, Петре Петровичу, ми продовжуємо говорити. Отже, якщо у нас буде змога поставити фінансистам це запитання, тобто ми поставимо запитання чиновникам, які відповідають за фінанси. А ми продовжуємо, яким буде механізм відстеження і виявлення порушників і знімання штрафів, розповів нам Сергій Болдирев, директор департаменту з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації, начальник обласного штабу. Бо так, пане Петре, так. З ліквідації наслідків епідемії COVID. От його коментар. Механізм працює вже спочатку, як ми перебуваємо в режимі надзвичайної ситуації, пов'язаної з захворюванням на COVID. Контроль здійснюють правоохоронні органи, це національна і патрульна поліція, а також працівники Держпродспоживслужби. Визначена відповідна відповідальність суб'єктів або керівників підприємств і організацій установ за порушення законодавства. Там визначені певні суми штрафів. Зокрема, щодо роботи закладів, там від 17 або 34 тисячі гривень штраф. Наскільки вчора прокоментували представники уряду, що прийнято рішення за підроблені документи про вакцинацію, штраф 170 тисяч. Правоохоронні і Держпродспоживслужба будуть працювати і в вихідні, і в святкові контролювати всі заклади, які мають дотриматись карантинних заходів. Там, де визначено, що відвідувачу потрібно мати сертифікат, будуть перевіряти в тому числі і відвідувачі. Урядом внесено зміни до постанови 1236, яка дозволяє працювати закладам харчування, і спортивним залом, і таке інше, за умови, що є певна кількість вакцинованих серед працівників і серед відвідувачів. Наприклад, якщо 100% відвідувачів мають сертифікат і 80% персоналу, то обмеження практично не застосовується. Хочу теж звернутися до людей, не треба скуповувати продукти, не треба вигадувати то, чого немає. Транспорт працює, магазини, ринки, продовольчі, все працює поки. Реалізуються корми для тварин, рослини, обробки рослин. Ну, вони і при червоній зоні не зачинялися. Ветеринарні клініки також працюватимуть. Клініки, медичні заклади, все буде працювати. Але ж з певними обмеженнями. Наприклад, якщо до ветклініки є якісь обмеження? По ветеринарним клінікам, наскільки постанова 1236, там немає таких жорстких вимог. Там є вимоги по площі, по кількості людей, відстань 1.5 метра, масочний режим, ну і все, в жовтій зоні. Тобто вони працюють, як і працювали? З дотриманням до певних карантинних заходів безпеки. Отже, запитання від ветеринарних лікарів, тобто у них поки що немає обов'язкової вакцинації персоналу, так, ветеринарних клінік? Так, немає, але як відповідальні люди, вони повинні щепитися і також вони не повинні мати ризики захворювання і розповсюдження COVID-19. Ну от щодо того, як перевірятимуть і виявлятимуть порушників, вже пан Сергій сказав, що за це відповідатиме і правоохоронні органи, зокрема патрульна поліція. Пресофіцер патрульної поліції в області Віталій Копистко телефонував нам на наш канал, і він пояснив, що патрульна поліція не буде супроводжувати Держпродспоживслужбу, яка також відповідатиме за виявлення порушень і складання протоколів щодо штрафів. Тобто того карантинного періоду, який вже у нас був, патрульна поліція, вони патрулювали роботу кав'ярень, ресторанів, щоб вони не працювали після 23-ї. Тобто їхня місія була така, і також вони контролювали транспорт і дотримання карантинних вимог щодо транспорту міського. Стосовно Держпродспоживслужби, я сьогодні спілкувалася вранці телефоном з Юрієм Павлішиним, керівником, і він мені
пояснив, що якщо будуть виявлені порушення, то складатимуть протоколи, потім ці протоколи будуть надходити, надсилатися до суду, вже вирішуватиме суд. Коли я запитала його, скільки інспекторів буде інспектувати заклади, що підпадають під карантинну жовту зону, він сказав, що телефоном він мені не може сказати про кількість інспекторів. Ну, це запитання залишається у підвищеному стані. Далі, про тих, хто перехворів. От ми говоримо, ви, до речі, вже зазначали також, що хто має одне щеплення, хто має дві дози вакцини. Чому, от скільки ми не писали, не читали письмових і друкованих протоколів, звернень, положень, які оприлюднені на сайтах, я не буду всі зачитувати, бо у нас ефіру не вистачить. Там йде про щеплених одною дозою, двома дозами і не щеплених, про тих, хто перехворів і має антитіла, але не щепився. Чому ця категорія не прописана? Ну, річ у тім, що вона прописана, але не так, як детально. Чітко є довідочка, яка видається сімейними лікарями або терапевтами, яка дійсно на протязі 180 днів після того, як він перехворів. Знову ж таки, те, що людина перехворіла, вона не позбавляє його права щепитися. Вона є, свідомі люди повинні також щепитися і подовжувати, і мати сертифікати відповідні, що у них є також щеплення. Або захворіти ще, перенести в легкій формі і мати ще на 180 днів захист. Ну, ви знаєте, кожен раз, коли ви захворіли, це ризик. Ризик захворіти. Людина повинна мати або свій власний імунітет, або потім підтримувати цей імунітет шляхом щеплення. Тому що все ж таки щеплення, воно повністю не захищає, що людина не захворіє. Але ризик захворіти в важкій формі і, скажімо так, мати ускладнення, які загрожують житті, набагато-набагато менше. Якщо ми ж постійно аналізуємо. Я вам наведу приклад, що за літні місяці у нас було 3 тисячі захворівших пацієнтів десь за літні місяці, і з них тільки 20 людей захворіли і мали щеплення. Зараз, на даний час, у нас знаходиться майже там 230 пацієнтів, які перебувають безпосередньо в стаціонарі, то із цих пацієнтів у нас лише 6, які мають вакцинацію. Решта пацієнтів, які потрапили... Але все ж таки мають. Так, мають. А ті, хто перехворіли... Просто перехворіли, не були щеплені. Чи є така статистика? Значить, статистику веде наш центр по контролю захворювань. У нас є статистика пацієнтів, які двічі перехворіли. Але зараз я з собою не взяв. Я вас запрошую заздалегідь на ефір про вакцинацію окремо. Тоді ми вже будемо говорити. Добре. Сьогодні ми говоримо ведеться про жовту зону. Ведеться ця статистика, і ми маємо цифри, саме скільки є люди, які вже двічі перехворіли. Добре, сьогодні ми говоримо про особливості жовтої зони. І стосовно, знову ж таки, запитання щодо тих, людина вакцинована може заразитися? Звичайно. Вона може бути переносчиком хвороби? Може переносчиком бути хвороби. Тобто і на неї не розповсюджуються карантинні умови жовтої зони. Тобто хворій, носи, розповсюджуй, і ти не підпадаєш під будь-які обмеження. Якщо ми з вами знаходимося в спільноті, яка щеплена на 80, на 90%, то ризик заразитися, передати хворобу набагато менше, ніж ми знаходимося з вами в суспільстві, яке вакциноване на 30%. На 20%. Чим нижче відсоток перехворівших і нижче відсоток щеплених, тим ризик знаходження в великій кількості людей збільшується і збільшується саме мати захворювання на ковід. Добре, Петре Петровичу, 22 вересня на своїй сторінці у Фейсбуці міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що за результатами засідання уряду, про що ви, до речі, також згадували на початку програми, розглянуто і схвалено низку важливих рішень для системи охорони здоров'я. Серед них прийняли протокольне рішення про затвердження МОЗом переліку професій та організацій, яким обов'язково потрібно мати щеплення від COVID-19, зокрема, працівники освіти, центральні органів виконавчої влади та місцевих державних адміністрацій. Чому саме ці категорії, наприклад, не касири в великих центрах торгівельних? Ну, річ у тім, що органи влади, викладачі, вони мають величезну кількість контактів з суспільством, з мешканцями, з дітьми, і тому ризик передачі набагато більший. Якщо я контактую з величезною кількістю людей, знаходжусь на нарадах, відвідую райони, пересуваюсь по території України активно і приймаю участь у нарадах, які відбуваються також,
і в міністерстві, то ну, я свідомо щепився, щоб не бути джерелом перенесення захворювання. І тому я вважаю, що це дуже правильне рішення. І ну, я би сказав так, що відповідальність треба посилювати. Отже, для цих категорій вакцинація є обов'язковою, так? Я підтримую це. А чи є, наприклад, указ президента, постанова Кабміну або закон, затверджений Верховною Радою України, що за обов'язкової вакцинації? Є відповідне доручення уряду до Міністерства охорони здоров'я, і зараз ці документи йдуть на працювання і опрацьовуються. Тобто закону ще немає, так, але обов'язкова вакцинація вже є? Ну, анонсується, так. Тільки на основі доручення уряду, звичайно, до Верховної Ради? Поки що так, але я... Ну, сподіваюся, що найближчим часом все ж таки вийде і буде це врегульовано нормативно. Ну, чому я вас запитала? Тому що вчора в програмі «Сьогодні головне» був присутній начальник обласного управління освіти Микола Конопатський, і він зазначив, коли розповідав про платні ПЛР-тести, якщо людина не вакцинована, то її, ну, вчитель не допустять до роботи, вона має тоді що 3 доби приносити ПЛР-тест, який вона кожні має робити години. За дійсно. Власний кошт. І потім, коли він сказав, що вона має робити ПЛР за власний кошт, він додав, що, процитую, законодавством це не передбачено. Тобто законодавством не передбачено, але має діяти ось така форма. Значить, у нас передбачене тестування пацієнтів, якщо є підозра на захворювання на ковід. Це якщо є певні ознаки, це і підвищена температура, і відповідна симптоматика. Таким пацієнтам здійснюється забір і відправляється до лабораторії для здійснення ПЛР-тестування. У даному випадку це просто вимога Міністерства освіти? Чи управління освіти? Це прописано в постанові. Це прописано в постанові, що повинен мати підтверджуючі документи, що людина не являється джерелом перенесення COVID-19. Але законом не підкріплено, що має робити ПЛР за свій кошт. Прописано в постанові про те, що має предоставити тест. Добре. Тоді ще один коментар очільника обласного управління освіти Миколи Конопатського. Ми повинні розуміти, головне завдання освітян і в першу чергу керівників закладів всіх рівнів освіти – берегти здоров'я наших, перш за все, дітей, здобувачів освіти. Вони мають бути переконані в тому, що переступивши поріг навчального закладу, вони отримають, перш за все, якісні знання, але вони не будуть мати ризиків захворювання на ковід, бо в класі вчитель перебуває 45 хвилин, 6-7 уроків і так далі. Діти, учні мають бути впевнені, що вони в безпеці, батьки також. А чи можуть бути впевнені самі учителі, що вони в класі, де сидять учні, які не принесли коронавірус? Ну, звичайно, ні. Тому що шкільний навчальний заклад – це величезне скупчення дітей, вони постійно контактують, обмежити їх від контакту дуже складно. Тоді, пане Петре, от інтерв'ю голови МОЗ Віктора Ляшка «Бути вакцинованим престижно і круто». 15 вересня він дав таке інтерв'ю для порталу «Слово і діло», принаймні 15-го воно було розміщено на порталі. Кореспондент, коли в Україні почнуть вакцинувати дітей? Міністр, коли ми говоримо, варто чи не варто вакцинувати дітей? Відповідь – варто. Чи варто розпочинати масову кампанію? Я кажу, це ще зарано. Ми проаналізували рівень захворюваності серед дитячих колективів. У нас не зростає рівень захворюваності серед дітей від 0 до 19, а от рівень захворюваності з летальним наслідком людей старше 60 років досить високий. Так. Кореспондент. Але ж діти безсимптомні переносники, справжня кількість хворих може бути більшою через це. Міністр. Так питання в іншому. Є вакцинація, давайте захистимо тих, хто до кого вони переносять, дорослих літніх людей. Добре, поки не на часі вакцинувати дітей, але якщо діти є потенційними переносчиками, то може потрібно ще від батьків вимагати сертифікати про вакцинацію? Тобто чому одна категорія має робити обов'язково щеплення? Учителі, які мають також дітей, сім'ї, родичів. А діти, приходячи з сім'ї, де батьки не вакциновані, але можуть бути уражені коронавірусом, вони також приносять. Тому, наприклад, вимагати від батьків також, що принесіть сертифікати про вакцинацію, а потім ваші діти приступлять до навчального процесу. Поки ви не принесете, діти навчатися не будуть. Ну, рівні умови чи ні? Річ у тім, що зараз держава забезпечила велику кількість вакцини,
У нас на даний час в Чернігівській області є 160 тисяч доз. Ми готові щепити з 18+. Петре Петровичу, так ви кажете про добровільну вакцинацію. А чому батьки, діти яких навчаються в навчальних закладах, щоб убезпечити і дітей, і тих, хто навчає, і директорів шкіл, весь персонал школи або дитячого садка, чому для них не передбачена обов'язкова вакцинація? Ну, вони ж також можуть... Це дуже слушне питання, і треба його підіймати на уряд. Підніміть, будь ласка, від Чернігівської області. Добре, тоді ми продовжуємо з вами говорити. От ми говоримо про школи, тож стосовно обов'язкового щеплення батьків, ви підтримуєте? Я підтримую. Це б... Ну, це захистить, як пан Конопатський каже, захистити дітей, ну це захистить і дітей, працівників і розповсюдження працівників шкіл. Так. Тоді запитання, от ми говорили, як працюватимуть школи, заклади вищої освіти також працюватимуть в межах карантинного, якщо 80% щеплених буде, то вони працюватимуть очно. Це стосується, так, да. Угу. Дитячі садочки? Дитячі садочки, вони працюють, поки що в цій зоні обмежень для них немає, і для класів з 1-го по 4-й також немає такого обмеження. Музичні і спортивні школи, тобто школи спецнапрямку? Це стосується також напрямків вікових також. Угу. Ще 29 вересня на сторінці Міністерства охорони здоров'я у Фейсбуці з'явилися інформації з посиланням на Віктора Ляшка, знову ж таки міністра. Сьогодні вранці, до речі, я дивилася його виступ, і він про це сказав. Європейський суд з прав людини у квітні цього року підтвердив положення національного законодавства, що обов'язкова вакцинація є законною і може бути необхідною в демократичних суспільствах та не протирічить Конвенції про захист прав людини і основоположень свобод, заявив міністр. Детальніше з рішеннями Європейського суду можна з прав людини можна ознайомитися за посиланням, яке є на сайті МОЗ. До речі, я заходила, є таке посилання, ну, дуже зручно, що воно є, але воно ж англійською мовою, позначки перекладу російською, українською там немає, тобто, ну, хто знає, тот може прочитати. Прокоментуйте це посилання щодо висновків суду. Ну, ви знаєте, я недосконально вивчав це рішення. На наступній програмі давайте піднімемо це питання, але ж знову ж таки, якщо є календар щеплень і якщо прийнято, що вакцинація обов'язкова, то її треба дотримуватись. Тому а ковід не входить ще в обов'язково? Я сподіваюся, що все ж таки буде врегульовано це законодавством і війде, і буде відповідне регулювання законом. Я вважаю, що це повинно відбутися. Добре, тоді знову ж таки Віктор Ляшко в інтерв'ю аналітичному порталу «Слово діло» від 15 вересня сказав, сьогодні вакцинація безоплатна, сьогодні вакцинація добровільна, ми не визначили декретований контингент. Але вже визначили, я так розумію. 15-го не визначили, а тепер обов'язковість є для працівників освіти, для представників місцевих органів влади і адміністрації. Так? Так, так. Щодо добровільності, хочу ще згадати слова міністра фінансів Сергія Марченка. На сайті Мінфіну інтерв'ю міністра також розміщено. Це було інтерв'ю для Українського радіо від 18 вересня. Щоб не доводити до закриття закладів, потрібно вакцинуватися. Ми ніколи не змушуємо проте людей, ми нікого не змушуємо, проте люди повинні нести відповідальність. Якщо вони не хочуть вакцинуватися, тоді хай сидять удома. Якщо ми хочемо боротися з дельтою, то повинні вакцинуватися. Зараз ми вивчаємо можливість запровадження обов'язкового ПЛР-тестування для працівників, які не будуть вакцинуватися. Це буде відбуватися за їхній власний рахунок. Також розглядаємо можливість, щоб такі службовці не могли працювати офлайн взагалі. Тоді вони не зможуть приходити на робоче місце. Я пропоную інше рішення – вакцинуватися. Зробіть це і працюйте, ніхто не буде перешкоджати в роботі. Так у нас вакцинація добровільна чи обов'язкова? Чи обов'язково добровільна? Добровільна. Вакцинація добровільна. Але наше спільне зусилля направлено на те, щоб максимально люди щепилися. І це запобігання захворювання, запобігання ускладнень. І знову ж таки, це розвантаження лікувальної мережі, яка працювала на той час з дуже великим навантаженням. Добре, пане Петре, от чому, до речі, на початку ефіру пролунав у нас дзвінок, дуже доречний, і оце запитання, звісно, пану міністру фінансів вже більше поставити. Чому Мінфін дає вказівки, а не профільне міністерство? Щодо ПЛР-тестів, щодо вакцинації?
Ну, вони працюють в тісній співпраці, тому що будь-які дії вони повинні забезпечені бути фінансами. І тому міністерства обізнані в проблематиці один одного. Угу. Ну, от як пані Валентина, пані Валентина нам телефонувала, сказала, чому так активно не підвищують пенсії, як агітують за вакцинацію? Ну, зрозуміти вірно. Для того, щоб забезпечити Україну вакцинами, були виділені колосальні кошти. Для того, щоб проводилась вакцинація, були виділені кошти і на закупівлю шприців, контейнерів для утилізації, проведені навчання медичного персоналу. Це також колосальні ресурси. У нас на території Чернігівської області було навчено майже 2000 медичних працівників. Онлайн, офлайн вони проходили. Кожен працівник, який пройшов курси, має сертифікати на кожну вакцину. Це серйозна робота проводилась. Ми про це говорили в попередніх ефірах і минулого року також. Пане Петре, а от на вашу думку, ПЛР за власний рахунок, як сказав міністр фінансів, а тут немає прихованої схеми, щоб приватні і обласні лабораторні центри заробили побільше на громадянах? Я вважаю, що держава забезпечує безкоштовний тест тим, які мають певну симптоматику і у яких є загроза мати ці захворювання. Тут про симптоматику не йдеться мова. Тобто, якщо у людини є можливість щепитися і мати імунітет. Відповідно, у людини буде сертифікат або однією дозою, двома дозами. Ну, знову ж таки, наше спільне завдання проговорити і людей налаштувати на те, щоб вони щепилися. Так, Петре, але от вони чують, як пані Інна телефонувала, от другий дзвінок у нас був. Чому ви змушуєте? Може, треба щось змінити в підходах і отак не нав'язувати, не казати радикально, щоб люди не вставали в супротив? Ну, ви знаєте, у нас є як кампанія вакцинальна, так і дуже серйозна антивакцинальна кампанія. І знову ж таки наголошую на тому, що ми проводимо постійно аналіз і бачимо, що все ж таки основна маса людей, які зараз знаходяться в стаціонарі і які хворіють, це не щеплені люди. Добре, ну це до ефіру по вакцинацію, там окремо детально. І, пане Петре, на останок програми ще у мене запитання. Що ж результатів засідання уряду 22 вересня було схвалено та направлено до Верховної Ради законопроект про кримінальну відповідальність за підробку документів, тобто підробку довідок і сертифікатів про щеплення і про те, що ти перехворів. Отже, сертифікати вчора і сьогодні в центральних ЗМІ інформація йде, як приклад наводять місто Харків, зокрема, щодо вільного доступу телефонів, що можна звертатися до тих, хто може зробити таку, і навіть сертифікати, як доповідають кореспонденти, наші колеги, що вони з мокрими печатками. Тобто це підробка, але з мокрою печаткою. Вам відомо про такі випадки у Чернігівській області? Так, я наслышан, що було виявлено у нас підробні і сертифікати, і довідки про те, що людина перехворіла. На даний час, за моєю інформацією, і то, що ми були в Міністерстві охорони здоров'я, відкрито більше 30 кримінальних справ саме за підробку цих документів. І ви ж зрозумієте, що люди намагаються виїхати за кордон, вони отримують ці підробні документи і виникають проблематика перетину кордону, коли вони на кордоні виявляються. Вік технологій, підробити мокру печатку, це ніяких практично проблем не виникає. Тобто це не означає, що хтось дійсно на вищому рівні все ж таки дозволяє це робити. Ні. Добре, тоді, а можна перевірити як перевірити такий сертифікат на справжність? Адже ще в липні ми зустрічалися в цій студії з лікарями, вони казали, що рівнів захисту таких сертифікатів немає. То вже є рівні захисту, чи як перевіряють? Розробляються урядом певні захисти, та ж сама програма «Дія», яка підтягує перше щеплення і друге щеплення, і у нас йде постійний діалог з сімейними лікарями про недопущення цієї ситуації, і знову ж таки запровадження контролю і відповідальності, я сподіваюся, що воно все ж таки призупинить ці корупційні схеми і ці корупційні дії. Ну, ось те, що зараз закликають, так, вакцинуйтеся, що зараз такі умови жовтої зони, тим можна, тим не можна, для цих обмеження, для цих не обмеження. Тобто, тут не виникає такої тіньової, через такий, якщо можна сказати, тиск,
або ось через ті заходи, такі, які вимагає час робити урядові і міністрам профільним, що це і є, є попит. І є продукція. Тобто люди починають через такий вплив, через такий натиск, вони починають шукати обхідні шляхи. І хтось шукає, а хтось виробляє. Тобто може якось змінити тактику, щоб одним було невигідно шукати, а іншим було... Ну... Держава піклується над цим. І знову ж таки, повертаємося, що посилення відповідальності – це також контроль. Держава забезпечила певну кількість вакцин, різних видів вакцин, і вони зараз є у нас в наявності. Якщо ви пам'ятаєте, які у нас спочатку були черги в пункти вакцинації, в центри вакцинації, мобільні бригади виїжджали, і ми щепили ну, певні категорії, першу хвилю, другу хвилю щепили. Ми намагалися щепити в першу чергу медичних працівників, людей 60+, і людей, які мають певні захворювання. На даний час у нас відкриті всі хвилі, і ми можемо щепити ту людину, яка бажає. Для чого шукати якісь обхідні шляхи? До речі, озвучуються навіть великі суми. Це і 600, і 500, і 1500 гривень. Якщо є попит, люди навіть готові платити ці гривні. Але ж знову ж таки, держава створюються ті умови, якими було ну, невигідно людині займатися цими кримінальними схемами і ну, дурити людей. Ну, вже, пане Петре, ми будемо спостерігати, як буде. У нас залишається 2 хвилини, але у мене таке запитання. От ми сьогодні говоримо вакцинуватися. Я зачитувала інтерв'ю профільних міністрів, що, знову ж таки, вакцинуватися. Всі кажуть про вакцинацію, щеплені, не щеплені, ті, хто перехворів, але не щеплені. Ось ця жовта зона – це про вакцинацію чи про хворобу? Бо в жодному інтерв'ю, уривку, який я прочитала, там не було про хворобу взагалі, там тільки про вакцинацію. А як лікують? Як підготовлені наші лікарні до ковідного сезону? Це про вакцинацію чи про хворобу? Це про хворобу. На жаль, хвороба розповсюджується, тому що у нас рівень вакцинації поки що провисає і низький. Жовта зона запроваджена саме по тих показниках, які я вам називав спочатку. Це збільшена кількість виявлених, збільшена кількість госпіталізацій, збільшена кількість виявлених саме ПЛР-тестуванням. І знову ж таки, посилення зон, це перехід помаранчево-червону зону, воно також буде відбуватися, і тут вже долучається завантаженість лікувальної мережі, завантаженість ліжок з киснем. Тут уже включається ну, завантаженість медичної системи і спроможність працювати медичної системи. Ми з вами на початку літа боялися, що у нас з'явиться дельта. Вона з'явилась дельта. І відповідно, вже скринінг зроблений по Чернігівській області, відправлено було 28 позитивних зразків і отримано було 25 позитивних зразків. І саме хоча про дельту ми почали говорити ще в липні. Звичайно. Пане Петре, 30 секунд. Я вам дякую за участь в ефірі. Бачите, питання у нас залишаються. І про червону зону, зокрема, коли нам її чекати. Я вас чекаю в ефірі про вакцинацію окремо. Нагадаю, що сьогодні гостем програми був Петро Гармаш, очільник обласного управління охорони здоров'я. Говорили ми про жовту зону і її особливості. На все добре. Прайм вечір акценти.